Добрий вечір, шановні кияни, гості міста. Дуже раді бачити сьогодні повний зал. Сьогодні буде надзвичайно цікава лекція одного із перших учнів Шіматаджі Нірмал Шівастави, засновниці сахаджа йоги, нової духовної практики, яка дозволяє людині насправді дуже простим шляхом трансформувати себе еволюційно, фізично, духовно, емоційно. І якщо вже сказати пару слів про одного з перших учнів Шіматаджі, Грегуар отримав свою самореалізацію, пробудження кундаліні, про яку ви тільки що бачили короткий ролик, ще в далекому 1975 році, відповідно, вже 40 років займається сахаджа-йогою. І він мав дуже багато особистих зустрічей зі Шіматаджі. На зовнішньому плані в своїй кар'єрі довгі роки він працював як дипломат, працював в Організації Об'єднаних Націй, приймав участь в певних домовленостях, вирішеннях політичних конфліктів. І своя остання роль він був асистентом генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Тому він має певний хист творчий. Він написав вже 5 книг. Одну з них він представить сьогодні «Легенда Дагада Трікона». І, звичайно, що розкаже про також, що важливо для нього з його власного досвіду практики сахаджа-йоги, і що, сподіваємось, буде також цікаво вам. Тому передаю слово Грегуару де Кальберматтену, щоб він далі продовжив. So, good evening, everybody. Добрий вечір всім. I just say a few words about the book and then we'll go to the main topic. Я скажу буквально пару слів про книжку, і потім ми повернемось до головної теми. So my friend Yuri Dobrovolsky has translated The Legend of Dagad Trikon in Ukrainian. Мій друг Юрій Добровольський переклав книгу Дагад Трікона на українську мову. So let's give him a big hand. Давайте йому поаплодуємо. He always does this free of charge. He does not want to take any money. He's a really sweet man. Він працює безкоштовно, не хоче ніяких грошей за це взяти. Він дійсно дуже солодка людина. So, The Legend of Dagad Trikon is to give the floor to imagination. Легенда Дагада Трікона – це щось, що дає подіум для уяви. So that imagination speaks about reality. Але уява, яка говорить про реальність. So it should entertain you. І тому ми можемо розважити вас. You should not take it too seriously. Ви не мусите сприймати її занадто серйозно. You don't need to become a fan. Але також не треба бути фанатиком цього. Because fan comes from fanatic. Тому що можна стати фанатичним. Some people who read the book, they learn something about themselves. Але ті люди, які прочитали цю книгу, вони пізнали щось про себе також. And this is what's also the intention, is that through the story, the reader may learn something about himself. And I think this is what is actually finally interesting him or her. І насправді це була метою книги, щоб читач, коли він прочитає цю книгу, він пізнав щось про себе і взяв щось дійсно цікаве про себе. Okay, that's enough for the book. І насправді наразі достатньо про книгу. Because we have important things to talk about. Бо ми маємо більш важливу тему поговорити про. And today I want to talk to you about evolution. Я хочу поговорити сьогодні про еволюцію.
And I will start with example in speleology or geology. І я почну з прикладу в геології. When you have two tectonic plates which meet, then there is a tremendous tension which builds up in the earth. Коли дві тектонічні плити зустрічаються, тоді виникає надзвичайний тиск, який штовхає землю. Because a lot of forces are opposing each other. Тому що дуже багато сили, вони протистоять одна одній. And then at some point one plate moves and then you have a tremendous earthquake and tsunamis like it was the case a couple of years back in Asia. І тоді одна із плит іде поверх іншої, і це штовхає землю, і виникає фантастичний землетрус і цунамі, як було декілька років тому в Азії. So this is the example, because today we are not between two tectonic plates, but between two ages. І сьогодні ми знаходимося в дуже схожій ситуації. Звичайно, що ми не є між двома тектонічними плитами, але ми знаходимося на межі двох ер. One age, according to the cosmology of India, but also according to the teaching of my master Sri Mataji Nirmala Devi, one age which is finishing is the age of iron, Kali Yuga, the age of darkness, the age of ignorance, the age of evil, the age where evil rules the world. It's not the good people who are in charge, it's the corrupt people who are in charge. І якщо проговорити про першу еру, яка згідно космології або індійських традицій, або того, про що говорив мій мастер, мій вчитель Шриматаджі Нірмала Деві, ця ера називається залізною ерою, або ерою Калі-юги. Ерою, коли править зло, править дуже низькі відчуття, коли зло править дійсно тим, що відбувається, і воно, по суті, перемагає, виглядає так, що воно є сильніше, ніж добро. Are you okay? A little bit long was this piece, but... Він спитав, чи все нормально, я скажу, трошки довгий, бо була... So the other age is Satya Yuga. І інша ера є Саття-юга. It's the age of knowledge. Ера знання. And it's the age goodness come back to take back the world. І це ера, коли добро повертається, щоб знову ж таки почати управляти світом. And between the two ages, you have the tensions like in the tectonic plates. І між цими двома ерами є напруга, як між двома тектонічними плитами. And at some point, there may be the big earthquake. І в певний момент може відбутися землетрус. And in the Quran, the big earthquake is called the Day of Reckoning. І в Корані цей землетрус називається And in the Day of Reckoning. Reckoning. The day where everything will be exposed. І в Корані це називається днем, коли все проявиться. And in the Bible it is called the Last Judgment. І це також називається останнім судом. So nobody reads the Bible today anyway. І, звичайно, що ніхто не буде читати Біблію сьогодні в будь-якому випадку. And also it was said that in this day when it will happen, nobody will care about anything. І також було сказано, що в ці дні, коли це відбудеться, ніхто не буде вже ні про що турбуватись. So we need to understand ourselves in this geography. І ми мусимо зрозуміти своє місце і самих себе в цій географії. It is a period of transition. Це період переходу. And there are different type of transitions. І є різні види переходів. So people are very, very confused. І тому люди дуже засмучені. I give you some examples. Я дам вам один приклад. Some people think that this big transition started with Sigmund Freud and really started in the 1960s.
І деякі люди думають, що один із видів переходу – це те, що запропонував Зігмунд Фройд. І це почалось в 19 столітті, 1920 столітті. 1960 роки. I don't want to kill my translator, so if there is a backup... Я не хочу вбити свого перекладача, тому якщо... Because he's another good man, so if there is a backup, should sit nearby. You have to translate this. I missed this part. Okay. So, in this transition, people think that sex is the big thing. І в цьому переході люди думають, що секс – це є щось надзвичайне, велика річ якась. So instead of believing in the love of one man and one woman, що замість того, щоб вірити в любов між одним чоловіком і однією жінкою, everyone can have sex with everybody else. Будь-хто може мати сексуальні стосунки з будь-ким іншим. So there is no brother-sister. І тому нема братів і сестер. There is no husband and wife. Нема чоловіка і жінки. And therefore the model to protect the human family is broken. І тому ідея зберегти чоловічу сім'ю, вона зруйнована. Now that model of the human family comes from long time back, from 10,000 years ago, and is the fruit of evolution. І це правило зберігати, оберігати сім'ю, воно насправді зароджувалось десятки тисяч років тому, і воно було основою еволюції. So the modern man in his great wisdom is breaking the result of a very long experimental evolution. І тому людина в своїй мудрості, вона або відсутності мудрості, вона руйнує те, що було для неї засадами і зберіганням її еволюції. Some people think that this transition is the most important. І деякі люди думають, що цей перехід найбільш важливий. Now there is another transition which is in nature. І є інший перехід, який ми спостерігаємо в природі. And you know that climate change is going to transform profoundly the world, the economies and the societies. And it's going to be very tough. І ви знаєте, що зміна клімату, вона змінить політику, економіку, географію, і це буде дуже серйозно, дуже потужно. So, when I visited your government more than 10 years ago with your Ministry of Environment, I explained the difference between ecology and economy. І коли я 10 років по тому відвідав міністра, він пропонує мені залишити сцену, тому я передав більш молодому перекладачеві. Did you catch this? The last, no. Окей, коли 10 років тому Грегуар відвідував Київ, і він розпілкувався разом з міністром екології. It was the Minister of Environment in Kyiv. Yeah. Okay, I said this. Okay. And I give the mic. I explained the difference between ecology and economy. Грегуар намагається пояснити різницю між екологією та економікою. Oikos in Greek means the house. Еко на грецькою мовою означає будинок. Oikos. Ойкос. Logos means the principle. Логос означає принцип. Nomos means the rule. Номос? Nomos. The rule. Номос означає правило. So, ecology is the principle to manage the house. Тож, економіка – це правило, згідно яких... Екологія – це правило, згідно якого ми ведемо господарство.
Economy is the rule to manage the house. Економіка це правило, за допомогою якого ми ведемо господарство. Екологія це принцип, за допомогою якого ми ведемо господарство. But the principle is above the rule. Але принцип стоїть над правилом. If the rule becomes more important than the principle, Якщо правило стає вище принципа, you do not protect the house anymore. ви більше не можете захистити дім. And so now nature is taking its revenge. І зараз природа, можна сказати, має свій реванш над нами. This is another transition. Це інший тип переходу. So you can say that in the first transition they break the logos of human society because they break morality. Можна сказати, що при першому переході, мається на увазі Зигмунда Фройда, люди зруйнували логос моральності і людського суспільства. In the second transition, they break the logos of nature because they do not respect the balance of ecology anymore. При іншому типі переходу вони зруйнували логос природи, тому що більше не поважається баланс між природою та економікою. Now, you're okay with the translation? You follow me? Yeah? Okay, the logos has something to do with Jesus Christ. Логос – це щось таке, що має відношення до Ісуса Христа. So it's not very clever to break the harmony of the logos in our society and in our nature. Тож руйнувати логос в нашому суспільстві чи природі – це не дуже розумно. But these are like the tensions in the tectonic plate because it's a phase of transition. Це нагадує напруження при зіткненні тектонічних плит. And what is the path of evolution in all this? What is the path of evolution in all this? І що ж, де тут шлях еволюції в усьому цьому хаосі? Де шлях еволюції? You used to be a Marxist country, and Marx, Lenin, and Engels, they felt that the law of evolution was historic materialist dialectic. Україна колись можна сказати, слідувала марксистському вченню, а Маркс, Енгельс та Ленін вірили в те, що шлях еволюції пролягає в діалектичному матеріалізмі, діалектичний матеріалізм і так далі. Okay, now you think they were wrong. They were not completely wrong, but they were also not completely right. So the model disappeared. Зараз можна бачити, що вони не були праві. Точніше, вони були не зовсім не праві, але і не зовсім праві. І таким чином їхня модель зараз не актуальна. But let's go back one step in history to understand this transition. Але давайте зробимо крок назад в історії, аби зрозуміти цей тип переходу. Because Mr. Karl Marx, he did not invent the entire thing. Адже Карл Маркс, він не винайшов, не придумав, можна сказати, щось вічне. He took his ideas from a German philosopher who was looking after the children of a family in Switzerland. Він взяв ідею у німецького філософа, котрий опікувався дітьми в Швейцарії. His name was Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Це був Гегель. That's shorter. And you see, Hegel, he understood world history like this. Таким чином Гегель розумів історію світу. That history is the evolution of consciousness. Що історія – це еволюція свідомості, власне. It's the evolution of spirit, not the evolution of matter. Що історія – це еволюція духу, а не матерії. And the purpose of this evolution is that the world spirit
realize itself in world history until we reach complete freedom. І суть цієї еволюції полягає в тому, що світовий дух, можна сказати, світу, планети, усвідомлює сам себе до тієї пори, поки ми не отримаємо повне звільнення. So the funny thing is that Marx couldn't understand this spirit business. He thought the idea of dialectic is good, but this spirit thing doesn't make sense. So what he did, he took the model upside down and he said it's the evolution of matter, not the evolution of spirit. Маркс був, скажімо, більше налаштований на земне, на матеріальне, і відповідно йому подобалась діалектика, але ідею духу вона була йому не близька. Відповідно, він просто перевернув цю модель догори дригом. Він сказав, що суть еволюції полягає в еволюції матерії, а не духу. And the funny thing is that Hegel was right and Marx was wrong, but Marx had the big success and Hegel was forgotten. Але, скажімо, іронія ситуації полягає в тому, що Гегель був правий, Маркс був неправий, але ідеї Маркса отримали більшу популярність і про Гегеля забули. Now I talk to you about this because I'm coming to the point of this evening, which is what is the real transition which is taking place. Все це Грегуар каже для того, аби підвести нас до головної теми сьогоднішнього вечора і до того, чим істинно є цей перехід, який відбувається наразі в світі. You know, Marxism was not destroyed by the West. Власне, марксизм не був знищений на Заході повністю. It is not so that Gorbachev was defeated by Reagan. It is not so. І Горбачов не був, скажімо, агентом Рейгана. Yeah. Because the American think it's the case, but you can let the American think, you know. Я перепрошую, Грегуар каже, що не так було, що Рейган переміг Горбачова. Це малось на увазі. Marxism was destroyed by its own contradictions. Марксизм був зруйнований через свої власні внутрішні протиріччя цього вчення. And capitalism is very resilient, but now capitalism is also being gradually destroyed by its own contradictions. І хоча капіталізм якби має більшу популярність, більш актуальний, зараз він теж поступово починає, скажімо, сам себе вичерпувати. Today, 1% of the world population, 1% owns more than 50% of the world population. Зараз ми маємо ситуацію, коли 1% людства володіє більшими, скажімо, ресурсами, ніж 50% людства. The marriage of capitalism and technology has created new tsars, new emperors, which are much richer than the tsars of before. Можна сказати, союз капіталізму і науково-технічного прогресу породив нових царів, нових імператорів, які є набагато більш могутніми, ніж імператори минулого. Even though they walk in blue jeans. Навіть якщо вони вдягнені у сині джинси. Okay? But Apple, Facebook, Google, they are sucking the wealth of small business, of independent people, and they are destroying so many jobs. Але такі корпорації, як Apple, Google, Facebook, правильно? Facebook also. Вони забирають гроші, забирають достаток, дохід у малого бізнесу, у людей, які могли б займатися власним підприємництвом. Of course, they create also new jobs, but less. And this is a job of dependent people, not independent people. Звичайно, великі корпорації створюють багато робочих місць, але це робота, в таких корпораціях працюють залежні люди, на відміну від малих підприємств, де працюють незалежні люди. Capitalists want us to follow technology because technology gives money to them, not to the main people. In the West, the middle class is getting poorer. This is the reality. Скажімо, прихильники капіталізму, їм подобаються технології, тому що вони приносять дохід їм, а не звичайним людям. І сьогодні, на сьогоднішній день, середній клас в Європі стає все більше і більш бідним. Це реальність. So in the West,
people are really tired of their politicians. They are tired of their politicians. І на Заході люди дійсно стомилися від політиків. Because to be elected, they make promise. Тому що коли на виборах вони дають обіцянки, And once they are elected, they fill their pockets. тільки їх вибрали, вони наповнюють свої кармани. The Minister of Budget of France, which was in charge of fiscal regulation, Міністр бюджетної політики Франції, який був головою фіскальної служби, можна сказати. he put his own money in Switzerland to avoid paying taxes. Він поклав свої гроші в швейцарські банки, аби ухильнути від налогів. So don't think it happens only in Ukraine. Тому не думайте, що така ситуація тільки в Україні. But today there is so many scandals of corruption because we are at this time where everything comes out, everything is being exposed. І сьогодні в світі так багато корупційних скандалів, тому що такий час, коли все проявляється. So what's wrong with corruption? То що не так? Чому така корупція? Corruption is not helpful because you actually weaken the social fabric and the national fabric where you operate. Корупція не є корисною, тому що вона послаблює соціальне виробництво, національне виробництво. You see, the problem is that if I am a thief and I steal something in a shop, I steal because I think nobody sees me. Ситуація полягає в наступному. Припустимо, що я грабіжник, і якщо я щось краду, я краду це, тому що я думаю, що мене ніхто не бачить. But in this age where we are now, this age of transition, there is an eye which sees everything. Але в цей період, який ми з вами живемо, період переходу, існує, можна сказати, всевидяче око, яке бачить все. And that eye can also curse. І це око може проклясти. Now, if we speak about patriotism, якщо мова йде про патріотизм, so for a little while, if we speak about patriotism, you cannot be patriot and corrupt at the same time. It's not logical. Не можна бути одночасно патріотом і корупціонером. Це нелогічно. Look at Gandhi. Подивимось на Ганді, Look at Abraham Lincoln. на Авраама Лінкольна. They were patriots. Вони були патріоти. Everything was for the country. Все що вони робили, було для країни. Nothing was for the pocket. І не для їх гаманця. So if people are corrupt, we should not stone them, but they are going to harm themselves. Тож корупціонерів не треба закидувати камінням, але маємо пам'ятати, що вони роблять погано самі собі. So they should self-correct as fast as possible, especially if the country is in a crisis. І вони мають самі себе виправити настільки швидко, наскільки це можливо, особливо коли в країні криза. Because if you love your country, you do not betray your country when your country is in crisis, because your country needs every single energy to go together. Тому що якщо ви любите свою країну, ви не можете займатися корупцією в кризу. І криза потребує енергії кожної людини в кожну хвилину. So corruption destroys the logos of the nation. Тож корупція руйнує логос нації. Okay? So what is the solution? То що ж робити? Not only patriotism. Вихід не тільки бути патріотами. So I put this back in my pocket. Тож Грегуар назад засовує ці символи. The solution is to understand the moment in which we are. Рішення полягає в тому, аби зрозуміти, в який час ми живемо. The transition is from a material civilization to a spiritual civilization. Ми живемо в час переходу від матеріалістичної цивілізації до духовної цивілізації. Where people will enjoy living more
because of what they are and not only because of what they have. Ми приходимо до цивілізації, де люди будуть більше радіти тому, чим вони є, а не тим, що у них є. This is the only solution to face all the crises that are surrounding us. Це єдиний вихід, як подолати всі види кризи, які існують навколо нас. And for instance, I am on the board of directors of the Center for Evolutionary Learning. До прикладу, я, скажімо, є членом керівництва Центра еволюційних досліджень. Today we give meditation course to business leaders, administration leaders, to help them in their leadership capacities, to help them in ethical governance, to help them managing stress. І ми даємо їм уроки медитації. Ми даємо уроки медитації лідерам бізнесу, великим, скажімо, президентам великих компаній, для того, аби вони змогли подолати свій стрес, аби в них розвивалися лідерські якості і аби вони були хорошими управлінцями. Because if you are powerful but you just get a heart attack or Alzheimer or cancer, it's not very useful to have this sort of power. Адже якщо ви є дуже могутнім, впливовим, але при цьому ви раптом захворієте раком, яка користь з такої влади? So today it is this old guy Hegel who is coming back because people are starting to understand that the change is a change in consciousness. І зараз наш старий приятель Гегель знову повертається, тому що люди починають розуміти, що вся суть в духовній еволюції, в еволюції свідомості. But why didn't it work at the time of Hegel? Але чому це не спрацювало в часи Гегеля? Why didn't it work in the 19th century, in the 20th century? Чому це не спрацювало в 19 і 20 сторіччі? Because they knew only the theory, not the practice. Бо в них була тільки теорія і не було практики. If you know the theory, it's like you have a beautiful meal. Якщо у вас є теорія, це, припустимо, так само, як у вас є чудова страва. You have a nice borscht. У вас є прекрасний борщ. And in the menu you have everything which is in the borscht. І в меню є все, що є в борщі. But if you don't have the practice, you don't eat the borscht. Але якщо у вас немає практики, ви не зможете їсти борщу. So now, in this transition from a material to a spiritual consciousness, we want to eat the borscht. Тож зараз, в цей період переходу від матеріалістичної до духовної свідомості, нам треба навчитися їсти борщ. So, before religion was doctrinary religion, now religion is going to be experimental spirituality. Якщо раніше релігія була догмою і догматичною, то зараз релігія стає нашим живим досвідом. How did we move from theory to practice? Як нам перейти від теорії до практики? You have a picture here of Sri Mataji Nirmala Devi. Ви бачите фотографію Шрі Матаджі Нірмала Деві. Sri Mataji is not a saint. Шрі Матаджі не свята. Sri Mataji is not a guru. Шрі Матаджі не гуру. She is not a prophet. Вона не пророк. Sri Mataji Nirmala Devi is an avatar. Шрі Матаджі Нірмала Деві є аватар. In the Asian tradition, an avatar is someone who comes from much higher than our race to come and be born amongst us out of compassion to help us to rise. В древніх традиціях аватар – це особистість, яка приходить з вищого виміру, народжується з зірок, аби прийти і підняти нас на вищий рівень. Now I agree, the notion of avatar is not in the religion of the Middle East. It's not with Islam, it's not with Christianity, it's not with Judaism. Звичайно, ідея аватару не є звичайною ні для християнства, ні для ісламу, ні для юдаїзму, ні для релігії Середнього Сходу. Today we are in a global world, so we can learn from various world civilizations what works. Але зараз ми живемо в глобалізованому світі, де ми можемо взяти в щось таке в інших цивілізаціях, що спрацює.
So, because she had incredible spiritual power, Sri Mataji found a method to give the experience of self-realization, I should say, democratically, for everyone. І оскільки вона володіла надзвичайною духовною силою, вона віднайшла метод дачі практичної духовної самореалізації для кожного з нас демократичним шляхом. Because this transition from a material world which is in the process of destroying itself and a spiritual world which will bring us in the golden age, this transition is possible only if we make the inner experience of transformation within ourselves, because we are the carrier of evolution. І зараз цей перехід від матеріалістичного світу, який руйнується, який, скажімо, в агонії до духовної реальності, він можливий тільки тоді, якщо ми отримаємо цей досвід самореалізації, духовної самореалізації. We are the carriers of the change that must be. Ми є носіями тих змін, які мають настати. We must be the change we want to see. Ми маємо бути тією зміною, яку ми хочемо побачити. There is no point in complaining about the evil in the world if we ourselves, we cannot transform ourselves. Немає сенсу жалітися на те зло, яке панує у світі, якщо ми самі не можемо себе змінити. There is no point for Ukrainians to complain about corruption in Russia. Немає смислу українцям жалітися на корупцію, до прикладу, в Росії. If Ukrainians are serious, they have to deal with corruption in Ukraine. Якщо ми серйозні люди, то українцям слід зайнятися корупцією у власній країні. And Americans have to deal with corruption in the USA. Американцям слід зайнятися корупцією в США. Боротися з корупцією. Because it exists there also. Адже в Америці вона також існує. So, Sri Mataji, when she had this vision of the transition towards a spiritual civilization, she had a special place in her heart for the Slav people. Адже Шрі Матаджі, коли вона отримала це бачення переходу людей в духовний вимір, вона мала дуже велику любов до людей в серці. Because she felt that for the Slav people it would be easier to get into the new phase of evolution, because at that time they were less materialistic than the Westerners. І після розпаду Радянського Союзу Шрі Матаджі дуже багато очікувала від слав'ян, адже на той час вони не були такими матеріалістичними, як європейці. Now this conflict between Russia and Ukraine is very negative also from a spiritual point of view, but I am confident that somehow we will go over that phase. Конфлікт, який наразі існує між Україною і Росією, є дуже негативний і з духовної точки зору також. Але Грегуар впевнений, що ми переживемо це. Because you do not know it, but I can tell you that in truth, if you take to spirituality, you have a great potential, because I can feel it. Якщо ми, українці, скажімо, станемо духовними, долучимося до духовності, це буде дуже сильно, тому що ми маємо дуже сильний потенціал, і Грегуар може це відчувати. But this is also what my master said. І Шрі Матаджі також це казав. So you don't need to believe me. Тож не треба вірити Грегуару. I'm not going to take your money. І не треба давати йому свої гроші. It's for you to see for yourself if you want to have this little courage to rise. Ви самі для себе маєте вирішити, чи є у вас хоча б стільки трошки мужності, аби піднятися духовно. Because in many places the choice will be between destruction or rising. Адже в житті дуже часто існує вибір між тим, аби піти вниз чи піднятися вгору. So now how does it happen concretely? Як це відбувається на конкретному прикладі, на конкретній схемі? How much time do I have?
You know I'm Swiss, okay? So the Swiss, they are conditioned by the watch. Well, I said I am Swiss and Swiss are conditioned by the watch. Грегуар родом зі Швейцарії, а там все обертається навколо годинника. So this evening is divided in two parts. Тож сьогоднішній вечір розділиться на дві частини. First is the theoretical part. Перша теоретична. This is what I'm doing. Чим, власне, Грегуар займається. This is looking at the borscht. Ми вивчаємо борщ. And then there will be the experimental part, which is the verification of the hypothesis. А далі йде практична частина, тобто перевірка гіпотези. I could also lead the second part, but I don't want to. Я міг би вести і другу частину, але не хочу. Because there are people in Ukraine who can do it. Адже в Україні є люди, які самі можуть це зробити. So what is the hypothesis now? В чому полягає гіпотеза? Okay, this is you. Це ви. This thing? There is light? Lipstick? No, it's okay. You. Peace. Okay, so this is you without clothes. Okay? So. Now, in the sacrum bone, which is here, there is a residual energy, a reserve energy. В основі хребта, там де знаходиться крестцова кістка, існує потенційна енергія нашого духовного сходження. This reserve energy was known in Ukraine 10,000 years back because you have some signs in your artifacts, but this energy is the energy for spiritual transformation. В Україні про цю енергію знали 1000 років тому, науковці це вже доводять, і ця енергія – це енергія нашої власної духовної трансформації. The process of self-realization consists of inviting this energy to rise within the spine here until it reaches the top of the head. Суть самореалізації полягає в тому, аби запросити цю енергію піднятися вздовж нашого хребта, допоки вона не підніметься на верхів'я нашої голови. Because on top of the head it is the 1,000 petal lotus that is described in Buddhism. Адже на верхів'ї нашої голови, там де наше тім'я, перебуває 1000-пелюстковий лотос, про який було сказано в буддизмі. You have 3 channels which control your energy and your sympathetic nervous system, left and right, and your parasympathetic nervous system. Існує 3 енергетичні канали, які регулюють нашу симпатичну та парасимпатичну нервову систему. This control desire and emotion. It's the moon channel. Лівий канал, можна сказати, місяця, місячний канал контролює емоції і бажання. This is the channel of thought and action which is future-oriented. Правий канал, сонячний канал, орієнтований більше на майбутнє, це канал думок та дій. The sun channel. Сонячний канал. These two channels are the yin-yang of Taoism. If you fly with Korean Airlines, you can see the sign of Taoism, yin-yang. This is what it is. Ці два канали зображені як інь-янь в даосизмі, і якщо ви будете літати корейськими авіалініями, можете побачити цей символ. In the brain. Також цей символ в мозку, як бачите. I have to be a little bit simple because... Okay, so the middle channel is our channel of evolution.
Серединний канал, канал, що знаходиться посередині, це канал нашої еволюції. It's the royal path. It's the middle path. Це золотий шлях, це серединний шлях. It's the path of balance and harmony that Socrates and Confucius wanted us to learn. Це канал гармонії, канал рівноваги, про який Конфуцій та Сократ хотіли, щоб ми дізналися. In the Bhagavad Gita, which is the holy scripture of Hinduism, Sri Krishna explained about these three channels. В Бхагавад-гіті, яка є священним писанням індуїстів, Шрі Кришна описує ці три канали. So you have 1, 2, 3. Тож у вас є три канали. Action, reaction, synthesis. Дія, реакція, синтез. This was Hegel, this was Marx. Про це казали Гегель і Маркс. But we go into the fourth stage. Але ми йдемо до четвертої стадії. Fourth stage. Четвертої стадії. Because when the Kundalini rises, it opens this channel which is otherwise closed. Адже коли піднімається кундаліні, вона пробуджує цей канал. When the Kundalini comes up here, then our attention get into a condition which is called thoughtless awareness. We are fully aware but without thoughts. Коли наша кундаліні піднімається до рівня тім'я, ми починаємо перебувати в тому стані, який називається усвідомлення без думок. Тобто ми повністю свідомі, але думок при цьому немає. If you want to go back home and you want to stop thinking, try to stop thinking. After a short while, you will have a thought, oh, I'm not thinking. Коли ви будете сьогодні йти додому, спробуйте на якийсь час не думати. І потім у вас з'явиться думка, о, я не думаю. And that is the first thought. Це перша думка. You see, have you seen the Star Wars movies? Ви бачили «Зоряні війни», фільм «Зоряні війни»? Yeah? Yeah, okay. You see, your thoughts are like the field of asteroids. Ваші думки, наче як пояса астероїдів. And it creates a barrier here. І на рівні мозку вони створюють бар'єр. In this center here. На рівні шостої чакри, шостого центру. So this is the last gate. Тож це шоста чакра, це останні ворота. You remember what Christ said? Чи пам'ятаєте ви, що сказав Христос? I am the path, I am the light, I am the gate. Я є шлях, я є світло, я є брама, ворота. Only with his permission we can cross this. Тільки з його благословення можна перейти через цей бар'єр. So if we break all the logos, all the principles, тож якщо ми руйнуємо всі логоси, всі принципи, the principle of the family, принцип сім'ї, the principle of nature, принцип природи, the principle of society, принцип суспільства, the principle of the nation, принцип нації, because we are licentious. Because we are licentious. Corrupt. Просто тому, що ми скорумповані. Because we are egoistic. Бо ми егоїсти. Then what we do, we go here or we go here. We go on the sides. We don't go in the center. It's just forces, energies. В такому разі ми йдемо направо або наліво. В будь-якому випадку ми не йдемо в центрі, ми не йдемо серединним шляхом. So, your energy will come here and here, but not in the center. Ваша енергія піде направо чи наліво, але не в центр. Now, the guy who has two horns, you know which is? Хлопець з двома рогами. Хто це? Okay. So, we want to enter by the gate. We have to enter the city by the gate. Тож ми хочемо увійти через ворота. Ми хочемо увійти до міста через ворота. In the past, you had great saints, great mystics, great poets like Khalil Gibran, and they went through this experience and they knew about it. В минулому були великі святі, великі поети, великі мислителі, які пройшли цю браму і подолали цей бар'єр. But people like you and me,
Але такі люди, як ми з вами, we are not so great, right? ми не такі великі, як вони. We could not, Ми не могли, because we had not cleaned all the centers. бо наші енергетичні центри, чакри не були чисті. So Sri Mataji found a system where the energy can rise first, and with that power, after we can cleanse the center. Тож Шрі Матаджі віднайшла систему, де, якщо ми її використовуємо, енергія спочатку піднімається і потім відбувається очищення чакр. Now, this is what we are going to test, whether you can feel it in the experimental part of the evening. Це те, що ми перевіримо на практиці, чи можете ви це відчути, коли буде експериментальна частина вечора. And we will ask you to take out your shoes so that the energy connection is better. І ми попросимо вас зняти взуття, аби циркуляція енергії була більш ефективною. But if you get or feel something, I will tell you what you may feel. Але ми не будемо казати вам заздалегідь, що ви маєте відчути. You may feel silent in the head, Можете відчути тишу в голові, or you may have some sensations in your hands. можете відчути якісь відчуття на руках. Or if everything is very well, you may even feel a cool energy on top of your head, coming out of you, cool. Можливо, ви відчуєте холодний бриз, який буде виходити з вашого тім'я, з вашої голови. But this is just one experience. Але це лише один досвід, перший досвід. If you forget about it, Якщо ви його забудете, you are like someone who got the key of the car, ви будете подібні до того, хто отримав ключі від машини, but didn't learn how to drive. але не навчився водити. So, the people here in Ukraine, they will organize some course. Тож місцеві люди в Україні, які займаються сахаджа-йогою, організують курси сахаджа-йоги, to help you maneuver, to help you establish yourself in that experience of peace, of thoughtless awareness. аби допомогти вам навчитися і встановитися в стані, який називається усвідомлення без думок. This is this meditation course that we do also, as I said, we do it for, we did it, we had a friend who was here, he did it for Shell executives in Dubai, they did it for some big American company, and we have the feedback of the people who went through this, and the feedback are very, very positive, and the human resource department, they want us more and more. The thing is that we don't accept money, we don't have time, so there is more demand than supply. Грегуар на своїй, скажімо, посаді, на своїй роботі організовував з колегами курси медитації для шейхів, для керівників великих корпорацій, і був фідбек, була віддача. Тобто люди загалом позитивно відгукувалися, і департамент людських ресурсів, де працює Грегуар, хочуть, аби такі курси продовжувалися. Now you see, maybe you know that there are many systems of yoga, meditation, and many people became rich with it. Ви, мабуть, знаєте, що існує дуже багато різних систем йоги і медитації, і багато людей роблять на цьому великі гроші. If you make a business with it, this is not sahajja yoga. Якщо ми робимо на таких речах бізнес, це не сахаджа-йога. We are not supposed to make money with it. Ми не беремо за це кошти. Because it is too expensive, you cannot pay for that. You are not rich enough. Адже це настільки коштовна і безцінна річ, що за неї неможливо заплатити. So you need to use your discrimination. Тож вам треба навчитися розрізняти. See for yourself what works, what doesn't work. Бачити, які з цих духовних практик працюють, а які ні. But do not go to the false prophets which were announced in the Bible. Але нам в будь-якому разі не треба йти до лжепророків, про яких було сказано в Біблії в свою чергу. They will take your money. Вони заберуть ваші гроші. They will take your wife if she is pretty. Візьмуть вашу дружину, якщо вона красива. You don't need to be a guru to do these things. Для того, аби робити такі речі, не треба бути великим гуру. Okay? So, the beginning of spirituality is ethics. Першою основою духовності є етика. Now, can I take your leave? So,
I can talk, but this is the theory. Okay, so if you agree, let's move into the practice. All right? Так, Грегуар каже, що я можу багато говорити, але це теорія, і якщо ви погоджуєтесь, давайте перейдемо до практики. So thank you very much for your І patience. дякую дуже за вашу терпіння. Дуже дякую Грегуару. І давайте, Грегуар говорив про те, що ми можемо отримати цей практичний досвід. І Шриматаджі завжди говорила, що цей досвід можна отримати тільки через власне бажання. Його не можна отримати, тому що Грегуар цього хоче, або я цього хочу. Цей досвід можна отримати тільки, якщо ви дійсно хочете цей досвід отримати. Якщо хтось не хоче і відчуває, що йому некомфортно, він, в принципі, вільний абсолютно в будь-який час залишити залу. Як Грегуар вже сказав, давайте ми знімемо наші чоботи, щоб був контакт з підлогою, яка, в принципі, символізує мать землю. Можна ще сказати, що кожен з цих енергетичних центрів, він є, має перший елемент. І перший елемент першого енергетичного центру є земля. Тому дуже важливо мати цей контакт енергетичний з землею. Тому, ваша ласка, я би попросив вас зняти ваше взуття. Практична частина буде дуже проста, тому що сахаджа Шриматаджі зробила сахаджу дуже простою. Ми зробимо декілька кроків, я їх зараз покажу наперед, потім ми їх просто всі разом повторимо. Спочатку ми покладемо руку на серце, потім тут, де плече з'єднується з шиєю, потім на лоба, потім на потилицю, потім зробимо невеличкий масаж на тім'ячку. Цю вправу можна робити з закритими очима, я особисто буду робити з закритими. Кому це не дуже комфортно, може робити це з відкритими очима, але з закритими очима це зробити простіше, знову ж таки, тому що увага буде знаходитись всередині. Нам потрібна увага всередині нас. Не на тому, хто говорить, не на ведучому, не на кому, хто сидить поряд з вами, а її потрібно скерувати всередину, тому що ця енергія сахаджа йоги ще називається антар-йогою, внутрішньою йогою. Тому я запрошую всіх вас сісти дуже зручно, розслабитись, щоб вам було комфортно, покласти праву руку на серце і задати собі питання. Ще одна річ, ця енергія кундаліні є нашою духовною матір'ю. Вона знає абсолютно все про нас. Для неї ми є найдорожчою дитиною. І вона відкличеться на будь-яке наше щире бажання. Тому можемо до неї звертатися, мати. Ми запитаємо всередині себе питання: мати, я дух? Мати, я чистий дух? Через деякий час ми скажемо зараз стверджено: мати, я дух, я чистий дух. Ми перенесемо нашу руку на шию, можна голову трохи нахилити вправо. І в цьому місці ми скажімо: мати, я ні в чому не винен. Я чистий дух. Я ні в чому не винен. Я ні в чому не винна. Ми покладемо руку на чоло. Можна трохи нахилити голову вниз.
вниз. І тут від цього серця треба пробачити себе, щоб подолати ці ворота, останню браму. Треба пробачити себе і пробачити інших. Скажемо, мати, я прощаю себе. Я прощаю всім і все. Я прощаю. Я прощаю. Ми покладемо руку на потилицю і голову закинемо догори, нібито ми подивимось в небо і звернемось до тієї проникаючої енергії, до енергії Творця, яка створила цей світ, і попросимо пробачення за всі помилки свої особисті, помилки людства проти логоса, духовного логоса сім'ї, який ми руйнуємо в собі і назовні. Всепроникаюча енергія, будь ласка, пробач мені всі мої помилки проти власного Духа, проти Святого Духа. Ми нахилимо, поставимо голову рівно, зробимо, кладемо руку на те місце, де в нас був родничок в дитинстві. Зробимо невеличкий масаж, так, щоб наша шкіра рухалась разом з рукою. Трошки натиснемо, зробимо масаж. І всередині себе дуже щиро попросимо, мати, будь ласка, дай мені мою духовну трансформацію. Дай мені мою самореалізацію. Мати, будь ласка, дай мені мою самореалізацію. Дай мені йогу. Ми можемо трошки підняти праву руку над головою і послухати, що відбувається між нашою головою і долонею, чи є в нас якісь відчуття. Ми можемо відчути прохолоду або тепло. Хтось може подумати, що це, напевно, що ми робили масаж, тому можемо поміняти руки і зробити те ж саме лівою рукою, якою ми взагалі не рухали. 5-10 см над головою. І послухати, що ми відчуваємо. Я хотів би попросити тих, хто відчув тепло або прохолоду, або якісь відчуття на долонях, підняти руки, чи ви відчули. Добре, підніміть тоді руки, хто робив цю вправу і за якихось обставин не відчув нічого. Декілька людей є в залі, які нічого не відчули. Ми можемо зробити, якщо є бажання, можемо зробити ще раз. Найчастіше це через те, що в нас ми дуже сильно працюємо нашим мозком, і коли ми працюємо забагато, він має таку форму перехрещених, ці два канали, вони перехрещуються, і нам потрібен отвір між ними. А насправді вони такі, знаєте, як вузол, дуже сильно зажаті. Коли ми прощаємо, він розслабляється і з'являється цей отвір. І коли енергія кундаліні через цей отвір проходить,
І виникає цей стан, коли ми свідомі, в нас працюють ці органи відчуттів, ми бачимо, чуємо, відчуваємо запахи, можемо відчувати дотик. Але в нас нема думок, тому що думка – це реакція нашого мозку на те, що відбувається навколо нас. Тому можна просто, або можете залишитись після цієї програми, ми вам особисто попробуємо дати можливість відчути цю енергію. Або можемо, якщо є бажання, можемо зробити цю вправу, отримати цей досвід ще раз. Після, як Грегуар вже казав, буде продовження цієї школи, тобто ті, хто отримав досвід своєї самореалізації і хотів би навчитися водити ту машину, ключі від якої ви тільки що отримали, ті, хто отримав свою самореалізацію перший раз. Програма буде відбуватись на Великій Васильківській 57/3, це товариство знання України. Програма буде відбуватись, нова школа, ми називаємо школою, буде відбуватись по середах. Цю середу починається о 7 годині. І є вже група, яка буде мати третє заняття по п'ятницях. Якщо вам зручно прийти в середу, то, будь ласка, приходьте в середу. Якщо ви за якихось обставин вам було зручно прийти в п'ятницю, то ви можете прийти в п'ятницю. Якщо б у вас були якісь питання, то ми будемо дуже раді на них відповісти. Ми поздравляємо всіх, хто сьогодні був присутній з тим першим досвідом своєї духовної трансформації. Ті, хто зацікавився і хто продовжить це пізнання, зрозуміють часом, наскільки це безцінне, наскільки цей дар безцінний, тому що я особисто займаюся сахаджею вже 20 років, і цей перехід, ця трансформація, її дуже важко пояснити словами, тому що якщо в тебе раніше були якісь ситуації в житті, ти не маєш на них відповіді, то зараз ти просто можеш піти в стан медитації, в стан внутрішньої тиші, задати це питання, і ти обов'язково отримаєш на нього відповідь. Якщо в тебе життєві складності, то ти можеш використовувати ці духовні сили, які є дуже потужними для вирішення своїх особистих питань, для вирішення сімейних питань, суспільних питань. І тому ми запрошуємо всіх вас в цю подорож духовної трансформації. Тому, будь ласка, приходьте в середу або п'ятницю на програми по сахаджі йозі. Дуже дякуємо вам за ваш час. Так, ще раз наголошуємо, що програми будуть безкоштовні, і якщо вдруг у когось було питання до Грегуара або до мене, або що хтось не отримав автограф на книжці, то ми маємо ще час і абсолютно відкриті будемо раді відповісти на ці питання. І ще буде зараз музика, можна трошки помедитувати, тобто відчути цей стан внутрішньої тиші, яка буде відбуватися під час того, як музиканти будуть грати.